Настільна гра Joy Band Memo Box Deluxe. Цікава абетка. Розширить знання дітей про літери українського алфавіту та апостроф. Познайомить зі словами, у яких є певна літера. Посприяє тренуванню пам'яті тощо. Вік від 4 років. Захоплююча наука. Картки з описом важливих фактів про науку, назви відкриттів, зображення наукових досліджень. Гра надає можливість відправитись в уявну науково-пізнавальну подорож і покаже, наскільки дивний і неймовірно цікавий науковий світ. Вік від 6 років. Joy Band Memo Box Deluxe «Вивчай англійську». Гра «Вивчай англійську» розширить англійський словник дітей із різних тем. Пори року, фрукти, овочі, будинок, одяг, тіло, час тощо. Гра «Навколо світу» розширить знання дітей про географію, зокрема про міста світу, їх пам'ятки, видатних особистостей, географічні об'єкти, тварин, культуру тощо. Вік від 8 років. Joy Band Memo Box Deluxe – дивовижні тварини. Гравці зможуть вивчити місця мешкання представників тваринного світу. Що вони їдять? Скільки років живуть у своєму природному середовищі існування? Дізнаються, які види тварин знаходяться під загрозою зникнення? Вік від 8 років. Настільна гра Joy Band Memo Box Deluxe «Перша математика» розширить знання дітей про числа від 1 до 10, дасть розуміння парних та непарних чисел, потренує у відніманні, додаванні, діленні та множенні. Вік 4+.